За два місяці нового року невиконання держбюджету майже 16 мільярдів гривень. Ми повинні казати правду. 13 із них – це провал надходжень від митниці. Бізнес приречено сигналізує, що контрабанда повністю не зникла. Нам розповідали про рішучий та безкомпромісний бій з контрабандою. Та наразі виглядає так, що в цьому бою контрабанда відправила митницю в нокаут. Маніпуляція. Бюджет і, зокрема, митниця недоотримали планові надходження не через контрабанду, хоча вона і справді не зникла, а передусім через зміцнення гривні, скорочення обсягів імпорту та нижчі ціни на газ. Коли передавали владу Зеленському, державна казна приблизно 80 мільярдів гривень. І зростання економіки багато кварталів поспіль на рівні 4-4,5%. Неправда. Найбільше грошей на рахунку було у вересні 2017 року – понад 63 мільярди гривень, тобто до призначення Зеленського. На понад 4% економіка зросла лише у другому кварталі 2019-го. До та після цього зростання було нижчим. Це визнання норми, що цей закон вступає в силу виключно після проведення всеукраїнського референдуму. Застереження, що це зараз неможливо зробити у зв'язку з відсутністю закону, є некоректним, тому що станом на зараз діє закон про референдум національний та місцевий 1991 року редакції. Неправда. Зараз проведення референдумів не регулюється. Закон 1991 року втратив чинність, а новий, ухвалений 2012 року, визнали неконституційним.